Запекла боротьба за голоси уже на старті. В Івано-Франківську завершився прийом заявок на бюджет участі. Цьогоріч їх подали дещо менше, ніж торік – 272. І більше половини – онлайн. Усі вони стосуються різних сфер життя міста, найбільше – освітніх проєктів. Активними цього разу виявилися і приєднані до громади села. Окремі зареєстрували одразу декілька заявок. Традиційно у топі і тема ремонту малих доріг, а ще об'єкти культурної спадщини. Незважаючи на те, що ця категорія є цьогорічною новинкою, отримали майже два десятки проєктів. Ми, коли починали цю категорію, казали, що вирішували, скільки грошей на неї виділяють на початок, і виділили 1,5 мільйона. І казали, що це, як це, 1,5 мільйони забагато, а 3,5, про які говорили раніше, було замало. Чому? Бо 1,5 мільйона – це, в принципі, один фасад так повноцінно відреставрований. Ми думали, що будуть більше якісь елементи, там двері, вікна, якісь елементи огорожі або перил, якісь світильники, щось таке. Але подалося, насправді, більшість – це є фасади. Мій улюбленець, я про нього писала навіть в соціальних мережах, на Шевченка, цей будинок такий з аркою круглою, де в романі Софії Андрухович жив головний герой, чи головна героїня там роману. Він дуже красивий, він дуже вирізняється з вулиці. Я би дуже хотіла, щоб їм за нашу програму відреставрували фасад, але це не від мене залежить, це залежить від їхньої активності і від активності мешканців. Тому будемо бачити, хто буде переможцем. Голосування за проєкти стартує 12 квітня і триватиме два тижні до 28-го включно. Підтримати ідею, яка припала до душі, мешканці можуть уже звично двома способами – онлайн або ж у ЦНАПах, центральному навічовому майдані та територіальних відділеннях. Онлайн – це з допомогою банківської картки. Можна зареєструватися. 32 банки у нас будуть доступні. Це значно більше, ніж було попередніх років. Тому ми сподіваємося, що буде більша активність мешканців, більше людей зможуть проголосувати. І другий варіант – це в ЦНАПі, його територіальних підрозділах. Тобто там буде адміністратор, який буде вносити зразу в систему голоси. Відповідно, всі голоси зразу будуть зараховуватися. Буде видно, які проекти, на якому перебувають місці. Нагадаємо, загалом на реалізацію задумів учасників бюджету участі цього року виділили 18 мільйонів гривень, 10 із яких закріпили за категорією дороги, ще 6,5 піде на освітні та інші проєкти, і 1,5 мільйона спрямують на об'єкти культурної спадщини. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.